Всім привіт, ви уявляєте? Зараз така блискавка була там, тут немає дощу, а ось там прям було видно між будиночками. Ой, мамочка, сьогодні, я думаю, буде шита гроза. Ого. Але тепло, ви знаєте, 14 градусів тепла. Порівняно з 2 градусами, це взагалі вже спека. Всім привіт, ви навіть не уявляєте, ті мій. Добре, що хоча б лише 14 градусів тепла, а не 2, тому що це взагалі було б. Зараз отака торбочка, знаєте, летить на мене. Ледве встигла. Ну, тому що я монтую відео, знаєте, по дорозі і не побачила відразу. В останній момент повернулася. Да, погодка цього року просто краса. Але вже завтра буде сонечко, сонечко, сонечко. Ось так передають. Ось дивіться, в принципі, не дуже великий вітер. Але якщо в центрі ось такий, то значить на морі дуже сильний. Через те, що центр знаходиться вище рівня моря, лише над морем. Коні-Алти, наприклад, в рівень йде, і там, звичайно, небезпечніше, там вітри сильніші і на будиночки, тому швидше руйнуються. Якщо тут стоїть будинок нормально 30 років, то там 15 і все, можна вже зносити. Мамочка, ви подивіться, все темне. Юля, давай, ну, швиденько в церкву, чесно, поки ще не дуже. Сильний почався дощ. Якось, знаєте, тримається він ще, тримається. Я розумію, що він в Кімер йде або в Бельдібі, але сюди ще не дійшов. Це зараз вже тихіше стало, тобто нема такого грому, знаєте, нема такої великої зливи. І тому я вирішила все-таки піти в БІМ і купити карточку БІМСЕЛЬ. Дивіться, собачка сховалася в магазин, щоб тепліше було. І шиклар взагалі нікого немає. Бачите, які потопи. Мамочка, просто чистота. Ну, тому що хто піде ще, Юля, крім тебе? Ну, у мене просто на 2 години чергування в церкві. І я вже і так посиділа. Думаю, піду, хоч карточку куплю. Ось і повернуся. Чому додому я не встигаю. Взагалі, що хочеш робити зараз в магазинах? Приміряйся. Прилозити, помірятись. Але ні, піду все-таки. Так прохолодненько, я вам скажу. Хоча 14 градусів передає, але через те, що дощ, то так собі. Да, погодка. Але завтра вже обіцяють сонечко. Мені здається, все-таки в Україні, якщо дощ йде, це не означає, що ніхто не буде ходити по вулицях. А тут просто. Ну, звичайно, якщо людині потрібно на роботу, вона піде. Але тут вулиця, по якій гуляють, мамочка, труба повністю затопила. Це просто. Тому, звичайно, хто зараз піде гуляти в таку погоду, крім Юлі. Зато яка чиста буде Анталія. Так, це новий магазин. Дуже цікаво, його пофарбували. З тим рожевим. Ага, це магазин я вам знімала, це також новий гарден. Ой. О, летів мотоцикл. Це уявляєте? Це ж, ну, добре в машині. Вона погнала, так і погнала. А мотоцикл, це ж ти весь мокрий на тому. Взагалі незручно. Ти тільки лише зараз зрозуміла, Юля, так? Угу. Я думаю, що воно круто виглядає. А насправді людина вся мокра. На тому мотоциклі. Ого, полетів. Добре, люди не йдуть. Вони можуть на всю гнати. Це прикол. Машина, яка чистить дорогу. Мені просто цікаво, що вона зараз буде робити? Розганяти воду чи що? Ні, я розумію, що все по плану має йти, як запланували. Але ж, ну, люди милі, що вона зараз буде чистити? Хіба що, знаєте, не потрібно додаткової води. Вона собі раз-раз, потім волого, мокро. Ой, все. Вітер почався, це вже здуває нас. Ти подивіться, дівчинку, хлопчик переніс, мама. Юля, куди ти зібралася? А мені так, бім, ордаварми, бім. Бім, мама, орасі гьот, а я не зустріла. Мамочка, ви подивіться, це озеро. Так, я піду там обійду. Тому що мені здається, що це глибше, ніж мої черевики. Вау. Оце такі дороги. Вітер, перепрошую. І парасолька потрапляє у камеру, нічого не можу зробити, що я улітаю.
Відлітаю, Юля. Де там Бім? Я вчора там проходила. Да, ще я так не шукала Бім. Біля мене просто в Бімі немає карточок. Вона сказала, можливо, сьогодні буде. А може ні. А я без телефону, ну як то взагалі без інтернету не можу. Юля десь пішла. Я вчора лише тут проходила. Знаєте, саме цікаве, що завжди Бім, Шок. А, ось бачу, все, бачу. Я питаю дівчинки, кажу, де Бім? Вона каже, дивіться, отуди піти. Я кажу, там озеро. Каже, я зрозуміла, значить, другим шляхом. Просто озеро. Так, я Бім бачу вивіску, а магазину ні. Ну все, достатньо тобі вивіски, Юля. Ні, ну це цирки. Мамочка, ось тут він. Я взагалі би не згадав. У мене ж інтернету нема, не можу по карті глянути. Де сказали, там йду. Так, а ось Їріш, бачите, Їріш. Всім привіт. Ви уявляєте, я стільки йшла, а в них нема карточки є, немає документів, як заповняти. Я кажу, ну зачекайте, в другому Бімі я Наталі заповняла, ну, на таблетці. Все, а він каже, а нам ще таблетка не прийшла. Тобто в це селище ще таблетка не прийшла. Все, тобто там нема карточки, є таблет. А тут немає таблети, є карточка. Дуже цікаво. Коротше, я без інтернету, вже другий день. Просто супер. Ну, покажу, що є в Бімі. Бачите, такий під... Господі, я думала, що 500 лір коштує піднос. Думаю, серйозно? Ну, тобто якась електрика. А, пічка електрична. Корабія. 11.50. Оп, стрілочка. Отам корабія. Візьміть одне, скуштуйте. Тому що я, мені дуже засухе воно. Але вони всі полюбляють, всі дарують один одного. 3.90 – це оце. Тут взагалі в Бімі дуже цікаво. Ціни стоять, ти завжди плутаєш. Тобто зверху пишуть те, що ось тут має бути. Хоча, да, ну, якби по інерції, ти дивишся на цю ціну і оцей товар. А ні. Треба дивитись отуди. І тому я завжди плутаю. Ну, карбонат. Це сода. От сода так продається. Уявляєте, перший раз я побачила. Три штучки. 3.50. Одна штучка виходить 1 ліра 17 копійок. Не було раніше соди. Ну, отакі були розрихлювачі. Так. А соди ні. Можливо, я не бачила. Ну, дивіться, дитяче харчування. А знову цю ціну показую вам. 44.90. Мамочка. Одинаково. Перша, друга, третя, без різниці. Ви, напевно, знаєте, що там перше, що друге, що третє. У мене сину 22 роки, я вже забула, якщо чесно. 2.75. Ну, мені здається, це смачне щось. От тут також, мені здається, от ліра 45. Ну, подорожчали, звичайно. От таке могло бути 70 копійок. О, оці смачненькі, до речі, непогані. 11.90 вони. Оці дуже смачні. Ну, як дуже? Нормальні. Хороший шоколад, не солодка плитка, хороший, 9.90, ну, то, я вам скажу, навіть і недорого. Скільки тут, 250 грам? Ну, ні. Якщо шоколадку брати, то буде дешевше. Так, ось тут таке щось. Таблеточки. Це мені за солодке, чесно вам скажу, такі, які вони роблять кексики, і будь-які, великі, маленькі, вони мені дуже за солодкі. Шоколад, якщо брати, і то не такі солодкі. А там, напевно, стільки цукру. І ось ці також, знаєте, я полюбляла ось ці, ну вони теж перебор цукру. Кончики мені ці сподобались. Хороші. Мені подарували, давно їх куштувала. А це ні. Оце, мені здається, раніше було смачніше, зараз дуже солодке. Ти його одне з'їдаєш, і тобі вже, ну, треба стільки кави бахнути, щоб, ну, якось посіло. Маршмело теж непогане. Це не куштувала, не знаю. Отакі непоганенькі, такі вони, трішки там варення є, тобто не дуже приторні. Мамочка, скільки тут солодощів, ви скажете, тому що вони дуже це все полюбляють, вони будуть чаєм пити на ніч, зранку, в обід. Так. Колись була ось ця фірма. Ой, це ми дуже полюбляли. Ви що? Мозаїк. Це було саме таке смачне печиво. Воно перше з'явилося, що саме, знаєте, пісочне, всередині шоколадка. А далі вже усі почали робити. Ось вони
2,90. 5,50. Непогане. Один раз можете взяти, спробувати, щоб зрозуміти. Це вже сухенькі трішки. Юля, ти щось по солодощам пішла. То щось я так зайшла сюди. Бачите, щось ремонтують. Будуть клеїти. Тут дуже зручно дивитися, які є знижки на цей тиждень. Щоб подивились раз, щоб не бігати по цілому магазину. Бачите, пишеться число 21 січня. Починаючи з цієї дати, такі знижки. І, напевно, тиждень вони тримаються. 54,90 – це горіхи. Ого! Банани 26,90. Ви що, здуріли, хлопці? Алло, бім! Єрлі Мюс 9,90. Єрлі – це місцеві, ну, тобто Зеландії. А це Ітхальмус. Я не знаю, що це. Закордонні, заморські. Яка різниця? Це баклажани 14,90, а яблука? Нема ціни на яблука, все. Грейпфрути 5,90 за кілограм, апельсини 5,90. І тут сикмалик. А, дивіться, сикмалик означає, що ті, що видавлювати, не вже сік. Вони ви так їх їсти не будете, а просто видавлювати. Тому що нормальні апельсини 6,90. Мандарини 9,90. Слухайте, мандарини. Я вже не помню, вони закінчуються, починаються. Це 9,90. Помідори, мені здається, ніякі. Просто вода. Я в такий час взагалі помідори намагаюся не купувати. 12,90. Ого! 12,90 помідори. Ну так трішечки. Слухайте, щось в Бімі так дорого. Я діла тому, що пару тижнів вже була, не була на базарі. Я надіюсь, вони оглохли ще. Так, цибуля 2,50. Ну, так, як і була. Цибуля не піднялась у ціні. Огірочки 14,90. А були 16,90. Просто їм вже капут прийшов. Все, її вже їсти не можна. Ну, можна, звичайно. Дивіться, як класно придумали. Тобто, сніданок, я так зрозуміла. Бітер шоколада – це, ну, шоколад. І тарілочку. Я не бачу ціну, чесно. Тут дуже багато всього наліплено. Легше запитати на касі, якщо не можете розібратися. Якщо вам сподобався огляд цього чудового магазину БІМ, ставте вподобайлик, підписуйтесь на канал.